Привіт! Як ваші справи? Розумію, що така погода відбирає усе бажання працювати, однак ми маємо для вас дещо цікаве, і воно неодмінно покращить ваш настрій. Здогадуєтеся, про що це є? Саме так, сьогодні у нас, як зазвичай, неймовірна порція крутезних заходів, що відбудуться у місті Лева в ці дні. Тому залишайте усі свої справи, бо ми починаємо вже за мить. У студії Тетяна Іванів, і зараз говоритимемо про таке. Покажуть виставу «Ромео і Джульєтта» в кінці листопада. Стартує Львів Fashion Week 2018. У Львові пройшов фінал конкурсу «Топ-модель Львова». Скоро прем'єра фільму «Тебе ніколи тут не було». «Ромео і Джульєтта» – це, безперечно, один із найпопулярніших сюжетів 21 століття, який став ідеєю для створення чималої кількості подібних та не менш цікавих історій у світовій літературі. Наприклад, схожу розповідь закоханої пари вирішили поставити й заньківчани під назвою «Ромео і Джульєтта» в кінці листопада. Ця лірична комедія сповнена великою любові, що не знає перешкод і кордонів. Бо саме такими були почуття Карела і Марії, які знайшли один одного аж в 60-літньому віці і довели усім навколо, що кохання все-таки існує. Для тих, кому цікаво, повідомляємо, що дійство відбудеться 21 березня о 6 годині вечора в театрі імені Марії Заньковецької. Вже 10 років поспіль Львівський тиждень моди підтримує українських дизайнерів, відкриває нові імена та допомагає українським брендам стати відомими за межами нашої країни. Завдяки такій можливості вітчизняні засновники моди мають прекрасну нагоду представити свої роботи в найкращих містах світу. Цього разу програму показів та презентацій нових колекцій сезону «Весна-літо-2018» доповнюватимуть різноманітні лекції, обговорення, воркшопи та багато іншого. Словом, як ви вже зрозуміли, там буде що побачити та почути. Дійство триватиме з 22 по 25 березня на різних локаціях Львова. Краса може керувати світом. І саме це нещодавно доводили учасниці крутої фешн-події – топ-модель Львова. Обрані членами журі, найвродливіші дівчата міста зібралися на сцені делюксу, аби остаточно запевнити, що вони варті перемоги. Тож хто все-таки отримав почесний титул «Подорож до Парижу» та який із красунь вже точно забезпечене місце у фешн-індустрії нашої країни? Розповість наша Каріна Бойчук. Play that song, play it all night long. Just turn it up and turn me on. Play, come on, play that song. You know that it turns me on. Just turn it up and turn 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 me on. І знову красиві люди, і знову незабутнє дійство. Днями у Львові відбувся феєричний гранд-фінал проєкту «Топ-модель Львове», де 18 розумних, стильних, яскравих та впевнених в собі дівчат змагалися за право називатися найгарнішою львів'янкою з найдовшими ногами. Дівчата ретельно готуються до першого виходу, скоса підглядають на своїх конкуренток і мріють, що вже от-от головна корона опиниться на їхніх головах. Ми запитали у конкурсанток, чому вони так палко жадають перемоги у цьому проєкті, і що взагалі вона їм дасть. Ось що на це відповіли красуні. Я люблю такі заходи, я дуже люблю брати участь у всіх конкурсах. По-перше, це піднімає настрій, це весь час, ну, задоволення я отримую від цього для себе. І, ну, це просто класно. Я вважаю, що це великий крок в майбутнє, і я стараюся не пропускати таку можливість. Я хочу таким способом самореалізувати. І тобі це допоможе? Так, звичайно, я мрію про кар'єру моделі. І, можливо, в майбутньому, якщо все складеться, сама буду такі конкурси організовувати. Чи відчуваєш взагалі конкуренцію? Дуже багато дівчат, всі красиві, всі талановиті, всі розумні. Звісно. Хто твоя така найосновніша конкуренція? Мабуть, я сама. От розкажи, що ти сьогодні тут робиш? От наше тобі це все. Сьогодні я виходжу за межі свого комфорту. Виходжу за межі рамок, встановлених собою, пробую себе в чомусь новому. І
по суті, долаю певний страх публіки. Конкуренція, звісно, велика, красуні тут зібрались, ну, тільки гарні дівчата, звісно. Але потрібно все-таки, ми розуміємо, які є типаж моделі, ну, уявлення всіх людей. І напевно, що такої великої конкуренції я не відчуваю, конкретно в плані моделінгу. Ладні, а ноги просто від вух. І дивлячись на ці граційні рухи спокусливих тіл, ми й уявити не можемо, скільки праці, сил та нервів потрібно все це вкласти, аби в результаті дівчата були синхронні, немов солдати. Напевно, найбільше ми працювали над першим виходом, бо я вважаю, що це найважливіший вихід, бо перше враження, воно є перше враження. Тому там ми трошки доставили хореографії. І також виходів купальника, бо ми знаємо, що це найочікуваніший вихід. Ми туди теж додали пару таких танцювальних елементів, а так то виходи в нас досить простенькі, бо досить такі в нас вбрання пишні, і дівчаткам просто важко рухатись. Тому постаралися вижити максимум з того, що мали. Головний організатор цієї події Володимир Місяйло по секрету нам розповів, що деяким дівчатам не вдалося витримати навантаження, яке було пов'язане з підготовчим процесом, і тому їм довелося покинути проєкт. Ми коли відбирали дівчата, їх на кастингу прийшло більше 70, ми говорили, чи маєш ти час, тому що дійсно дуже складно, дуже важка і наполеглива підготовка, власне, передує самому фіналу. Ну, зрештою, і призи відповідні. Переможний це сьогодні отримає подорож до Парижу, і не тільки подорож, це буде навіть фотосесія біля Ейфелевої вежі, а також буде відібрана ще одна переможниця, це буде Міс TV International, це дівчина, яка представить Україну на міжнародному конкурсі, де цього року у червні у Львові зберуться 20 дівчат з усього світу. В результаті перемогу в проєкті «Топ-модель Львова 2018» здобула Софія Горб'як. Я готова на все. Тому що я така людина, що якщо я хочу щось добитися, я йду вперед, і в мене немає преград. Боже мій, як це буде на українську? Так, в мене немає перешкод, тому я йду все автостопом, і я для мене немає неможливого. У мене емоції просто переповнюють. Я дуже щаслива. Я не вірила в себе насправді, не вірила, що я зможу перемогти. Але я дякую усім, і я зараз дуже щаслива, чесно. Усім організаторам, спонсорам, я всім вдячна, всім, хто з нами займався, всіх, хто з нами був 2 тижні. Я насправді, я дуже щаслива, в мене емоції переповнюють просто. Ось так здійснюються мрії. Тому, дівчата, будьте впевнені в собі, вірте у свої сили і, можливо, наступного разу перемогу отримаєте саме ви. Каріна Бойчук, Павло Кінац, Сергій Медведєв, Львів Арт. На закінчення концертний березень пропонує найцікавіші дійства, які в жодному разі неможливо пропустити. Тому уважно дивіться нашу афішу і обирайте, що відвідаєте найближчими днями. Незабаром до культурної столиці завітає найпопулярніша суперблондинка країни – королева кокошника, жінка-свято, володарка найдовших ніг української сцени – неповторна Оля Полякова. Цього разу для львівських слухачів співачка готує грандіозне музичне шоу з яскравими і барвистими костюмами та, звісно ж, драйвовими піснями. Тому для тих, кому цікаво, повідомляємо, що дійство відбудеться 23 березня о 7 годині вечора у Львівському державному цирку. Не пропустіть!
Скоро одну із кращих львівських сцен запалюватиме неперевершена команда, що складається із симфонічного оркестру, хору та рок-бенду, і називається ця вибухова суміш «Рок-симфонія». На вас чекає справжня гама емоцій, бурхливий захват і водночас тиха лірична насолода. Стрімкі, динамічні віртуозні звуки, котрі спершу вибухатимуть всередині кожного з вас, а потім переходять в справжнє духовне очищення. Словом, для тих, кому цікаво, повідомляємо, що концерт відбудеться 28 березня о 7 годині вечора на сцені Львівської опери. Вже завтра на українських екранах з'явиться неймовірний американсько-французький трилер «Тебе ніколи тут не було». У головній ролі – колишній військовий та агент ФБР Джо, хворий на посттравматичний синдром. Несподівано до нього за допомогою звертається відомий політик, у якого зникла донька. Завдяки великому досвіду Джо легко знаходить дівчинку, однак з'ясовується, що за викраденням стоять дуже впливові люди, яких не так легко перемогти. Чи зможе герой професійно виконати свою роботу попри складну хворобу та неочікуваний страх? Дивіться на прем'єрі фільму «Тебе ніколи тут не було» з 22 березня у всіх кінотеатрах країни. Не мучте себе з догадками, як незабутньо провести вечір. Програма «Львів Арт» пропонує вам лише найкращі події, що відбуваються в культурній столиці. Тому долучайтеся до нас у соціальних мережах, підписуйтесь на нашу YouTube-сторінку та дивіться щодня «Львів Арт» на телеканалі «Правда тут Львів» і завжди будете в курсі всього найцікавішого. З вами була Тетяна Іванів, до наступної зустрічі. Па-па!